Усім привіт! Я радий вітати вас на новому туторіалі, де я вчу вас різноманітним трюкам і фішечкам з йо-йо. Сьогодні я хотів би розпочати з того, як правильно відрегулювати довжину нитки для йо-йо. Тому що це таке часте запитання і мало хто знає на це правильну відповідь, яка має бути довжина нитки і як її вкоротити, якщо вам нитка задовга. Тому що нитка йде стандартна, а ріст у кожного різний. Значить, дивіться, як визначити вашу довжину нитки. Ви берете йо, кидаєте його горизонтально, точніше не горизонтально, а вертикально, і руку притуляєте до вашого пупа. Ось. Вам тут знизу не видно, але одним словом, йо-йо, коли ви так зробили, не має торкатися до землі. Воно має бути чуть-чуть вище землі. Якщо йо-йо себе так поводить, значить нитка правильно відрегульована. Якщо ж ви так робите, опускаєте руку і йо у вас летить по землі, значить нитка вам задовга і потрібно її вкоротити. По-перше, як це зробити, давайте розкажу, і трішки розкажу про саму довжину. У мене, наприклад, тут зараз ось ця нитка, вона не торкається землі, але коли я роблю різноманітні трюки, вона мені завелика. Чому це так робиться? Тому що в мене високий ріст, і якщо дивитися відносно мого росту, то нитка добра, але якщо відносно гри, то чуть-чуть вона мені задовга. Тобто я до чого це все веду? Що ви підбираєте довжину оптимальну саме для вас. Таку довжину, з якою вам буде комфортно грати. Ви пару разів граєте, ви зрозумієте, про що я говорю. От, припустимо, мені нитка ця задовга. Що мені робити? Ми зупиняємо наше йо-йо, знімаємо нитку з пальця, і нам потрібно, я підійду ближче, нам потрібно зробити нову петлю, але чуть-чуть нижче. І тоді йо буде якраз добре грати з цією ниткою. Як ми це робимо? Ми беремо ось так, складаємо вдвічі нитку, прокручуємо повз палець і в цей отвір, що зробився, просовуємо ту конструкцію всю і затягуємо, щоб потім у нас та нитка не відірвалася з пальця. Ось. Ось така вийшла у нас нитка, і тут те, що лишнє, ми беремо ножиці і ось так акуратненько чикс, і відрізали. Це нам вже не потрібно. І у нас гарна, підігнана по росту нитка. Так, давайте тепер одягнемо і продемонструю, як робити трюки з такою ниткою. Отака довжина нитки мені особисто підходить, тому що робити якісь швидкі трюки, неї набагато зручніше. Чим коротша нитка, тим легше робити швидкі трюки. Чим довша нитка, тим виходить тяжкіше, тому що йо-йо має зробити більший круг. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. З цим ми, можна сказати, розібралися, і давайте перейдемо до йо-йо туторіалів. Насамперед я хотів сказати, що сьогоднішні трюки я буду виконувати на топовому KLG йо-йо. Професійне металеве йо-йо за невеликі гроші. Рекомендую. Я довго думав, про що ж зняти наступний туторіал. І мені в голову прийшла чудова ідея. А що, якщо я візьму ваші коментарі, почитаю, гляну, що ви мені пишете, які трюки просите мене навчити вас робити, ті трюки я і виконую. От давайте відкриємо відео, де я вчив вас план Д робити, і почитаємо коментарі. Так, користувач DUARE пише: навчіть робити трюк. Не знаю, як називається, але йо робить поворот, лежачи на нитці, ніби перекат на 180 градусів. І далі пише: і також навчіть мене робити бінт, якщо йо зупинилося. Тобто, це дуже прикольний комент, дякую тобі за нього. І я з радістю зараз це все по порядочку навчу. А розпочати я хотів би з того, як правильно і красиво зробити бінт, коли у вас йо зупинилося. Що я маю на увазі? Коли, наприклад, у вас йо зупинилося, вам треба намотати нитку на йо, ну, ви робите отак, як вчив я вас, коли ви були новичками. Але це виглядає трошки довго, і трошки некрасиво, і трошки непрофесійно. Я хочу вас навчити, як по-крутому повернути йо в руку і зробити трюк-бінт, коли воно зупинилося. Дивіться, є два способи, таких, яких я знаю, прикольних і крутих. Перший спосіб – це ось так. І другий спосіб – це ось так. Давайте детальніше про них поговоримо. Перший спосіб. Ви берете йо в руку, от воно у вас зупинилося, ви берете йо в руку ось таким от чином. Два пальці
на половинках йо-йо, а великий палець посередині. Тоді ви натягуєте нитку і отак от запускаєте великим пальцем, як ніби ви його отут, ось такий рух робите, щоб воно почало крутитися. І коли його натягнете і ви робите такий рух, його починає крутитися. Тут ще, в принципі, можна ще декілька навіть трюків зробити за той час, якщо ви добре його запустите. Ну, але ми не про то, нам треба зробити трюк, бінт. Значить, ми його так от запускаємо і робимо зворотній бінт, і його у нас в руці. Все легко, все просто. Другий варіант. Кладемо йо-йо на руку, а лівою рукою кладемо його на праву руку, а лівою рукою накриваємо. І робимо ось такий рух, ніби ми його хочемо завести, закрутити в ту сторону. Не отак, не назад, а вперед. Заводимо і відпускаємо. Хоп! Йо-йо також крутиться, а тут нам потрібно зробити вже простий бінт. Давайте ще раз. Кладемо її на праву руку. Хоча тут можна і на ліву, тут особо не грає значення, мені зручніше так. Тут накрили і просто прокрутили. Ось таким чином. Як ніби отак хочемо кинути грошенятка. Отак. Беремо. Хоп. Йо-йо у нас крутиться. Робимо простий бінт. Йо-йо в руці. Так. Цьому я вас навчив. Далі по порядочку. Як зробити цей трюк? Він трошки не так написав, його там повертаєте не на 180 градусів, а на 360. Воно робить повний оборот. Я зараз навчу робити всі комбінації, які я з тим вмію. Так, перша комбінація, щоб його повністю прокрутилося. Це ось так. І важкіший варіант. Ну і найгарніший. Це ось так. Як же це робити? Перший варіант підійде більш для новачків, а другий вже більш для таких гравців, які вже трошки щось та вміють. Хоча, якщо ви постараєтеся, то ви і зразу навчитеся робити дві цих комбінації разом. Як зробити першу комбінацію? Значить, перший трюк цей. Кидаємо його на трапецію і просто-напросто беремо його, як ніби хочемо зробити ще раз трапецію, але його прокручується, але на цю нитку не попадає, а летить просто в бік. Тобто ось так. Хоп. Просто, грубо кажучи, ми просто прокручуємо ось цю нитку навколо цього йо-йо, типу ось так. О. Але так красивіше, щоб йо ніби перелітає. І тоді просто-напросто натягуємо дві нитки в різні сторони. Тобто кинули, закрутили ось так і тягнемо цього пальця в ту сторону, а цього пальця в цю. І за рахунок того йо починає так крутитися. А тоді робите трюк бінт. От він в мене сам вийшов зразу. Це був легкіший варіант. Як зробити складніший? Кидаємо його також на трапецію. Приблизно ось так. Тоді оцим пальцем, цією точніше правою рукою, закручуємо нитку з таким чином. Тобто, щоб нитка була на вказівному пальці правої руки. Ось так. О. І тоді нам потрібно такою петлею, яка тут зробиться, закинути на ось цю половинку. Ту половинку, щоб ближче до вас. Ось таким чином. Хоп. І щоб вийшла ось така конструкція. Давайте ще раз детальніше. Трапеція. Закручуємо на вказівний палець. Ми закручуємо ось так. Не від себе, а ось так. Закрутили. І тут, якщо тако чуть-чуть відпустити, то робиться, бачите, ось така от, петелька. Тою петелькою, от я навіть без її покажу, ми от закрутили, і робиться така петелька. О. Ми маємо тою петелькою попасти на оцю сторону йо-йо, на цю половинку. Кинули, закрутили і отак хоп, і воно попадає. Бо якщо ми на ту сторону закинемо, по-перше, нам буде тяжко, а по-друге, воно буде як ніби вивернутий трюк. Цього нам не потрібно. Так, кинули сюди і робимо таку петлю і одночасно попадаємо на ось цю сторону. Як ми це зробили, ми беремо, так все тримаємо, але її з цієї нитки скидаємо в свою сторону. Ось так. Хоча, в принципі, можна і ось так зробити, але воно буде перепутане, бачите? Так нам не потрібно. Скидаємо в свою сторону і беремо тут всіма пальцями і тут. І так само, як в першому випадку, тягнемо в дві сторони. І її крутиться. Тоді беремо просто цю нитку, хоп, і робимо трюк бінт.
Можна прокрутити раз, два, скільки вистачить сліпу вашого йо. Давайте, от, наприклад, на цьому йо попробуємо максимально велику кількість разів, щоб воно прокрутилося. Два рази вийшло мені зробити. Два-три рази у вас повинно вийти зробити. Хоча вистачає одного разу, воно гарно виходить. Тоді, як це зробилося, ви всього-навсього скидаєте з нитки і робите трюкбінт. Тут трюкбінт так не вийде. Тут потрібно робити зворотній бінт. Тобто ви зробили ось так. Тоді робите ось такий простий бінт. Оп, і його повертається в руку. Ну, давайте перейдемо до наступного коментаря. Так. Лукленд пише, які можна вивчити трюки гарні після Rock the Baby і Double O назви. Дивися, після того, як ти вивчив ці трюки, я би рекомендував тобі вивчити план D. До речі, туторіал вже є на каналі, так що обов'язково дивися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково пишіть в коментарях, на який трюк мені зняти наступний туторіал. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па!